Улітку наш раціон стає, як правило, легшим, адже в спекотні дні нашому організму важче переробляти так звані важкі продукти. По-перше, це вода. Треба вживати рідину. Ми беремо свою вагу, помножаємо в літній період часу на 40. Ну, наприклад, людина вагою 50 кг помножити на 40 мл, це виходить 2 літри. Лікар Марія Жигаліна-Гриценюк підкреслює, що це уся рідина, яка повинна вживатися, а не просто вода. Наприклад, якщо половина з того буде чиста вода, а інша там перша страва, овочі, фрукти, ягоди, там огірки, це також рахується, чай, кава. Треба дивитися за рідиною, бо люди, які отримують тепловий удар, тепловий шок, вони дуже зневоднені. Тому вода має бути з собою, рідина має бути, щоб ви її бачили, не забувати про це. Улітку має місце посилене потовиділення, і рідина, що виділяється через нашу шкіру, солона. Отже, другий важливий аспект літнього раціону – поповнення витраченої солі. Тут, де баланс, ми кажемо водно-сольовий баланс. Якщо людина втрачає воду і електроліти, а вживає лише воду, то тут балансу не буде. Обов'язково треба додавати електроліти в воду. Є готові електролітні напої, їх використовують спортсмени, бігуни, яким треба підтримувати той баланс. Дієтолог рекомендує і прості напої власного виробництва з електролітами, тобто мінералами, які беруть участь у багатьох важливих процесах в нашому організмі. Додати щепотку солі або щепотку соди, тобто там є і бікарбонат, там є і натрій, або, наприклад, мінеральні води. Там є і натрій, калій, і кальцій. Тому влітку якраз саме час використовувати не просто воду, а воду з мінералами. По-третє, сезонне харчування, додає Марія Жигаліна-Гриценюк. Кожен фрукт або ягода мають свою стиглість, тому важливо вживати їх у той момент, коли вони готові. Тоді в них знаходиться максимальна кількість корисних речовин і вітамінів. Ягоди зменшують запалення і входять в склад усіх дієт, які рекомендуються для зменшення запалення. Зелень, клітковина овочів та фруктів. Трішки, якщо ми казали взимку, що додайте собі трішечки більше жирів в раціон, щоб відчувати насичення, то зараз краще полегшити раціон. Це не означає, що треба їсти фрукти, овочі, ягоди кілограмами в день. Навіть для найкориснішого продукту потрібна норма. Наприклад, 200-300 грамів ягід на день вистачить. І не можна, скажімо, із з'їденої влітку суниці зробити запас вітаміну С на рік. На відміну від вітамінів А, Д, Е, вітамін С не накопичується. З його надлишку може виникнути лише алергія або загострення сечокам'яної хвороби нирок. Тільки різноманітна і збалансована їжа є запорукою здорового харчування, підкреслює дієтолог.